отримав погодження, що фонд Пінчука заходить під реконструкцію госпіталів ветеранів, під реабілітацію, те, що зроблено в Дніпропетровській, в Одесі. Зараз готуємо всі документи, меморандум, вони будуть повністю фінансувати. Але це буде повністю зроблено два етажа під реабілітацію, один стаціонарний, другий поверх, а перший поверх буде зроблено чисто реабілітаційний госпіталів ветеранів. Це наше, те, що приїхало. За їх кошти. Доброго вчора вони.